Маєш ідею, пиши бізнес-план. Облдержадміністрація оголосила новий конкурс для студентів Дніпра «Кращий бізнес-план». Організатором виступає інвестиційно-інноваційний центр Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Із 20 лютого він починає приймати проекти у сферах енергетики, IT-індустрії, агропромислового та промислового комплексів. Якщо ж раптом у вас є ідея, але вона не підходить під жодну галузь у переліку, не засмучуйтесь. Комісія готова розглянути будь-який стартап. Переможці отримають фінансову винагороду 15-20 тисяч гривень і можливість пройти стажування у провідних компаніях України. Конкурс триватиме до 30 квітня. Перші підсумки – у кінці березня. Детальніше про умови можна дізнатися на сайті організаторів, однак головна порада від розпорядників – бізнес-план має бути реальним і фінансово вигідним ймовірному інвестору. Формуйте свій бізнес-план на реальних статистичних даних, перевіряйте його. Обов'язково фінансова частина бізнес-планів, вона найважливіша. Тим більше у вас бізнес-план повинен містити 5 сторінок. Доведіть і розрахуйте економічну ефективність вашої ідеї. Це буде дуже важливо.